Ефір «Етер» триває. Я Альвіна Цитбулаєва. Говоритиме наживо про найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами. Зеленський зателефонував Путіну. Офіс президента майже не дає інформації щодо цих перемовин. У Генштабі кажуть, Крим швидко не повернеш. Головнокомандувач розповів, як треба деокуповувати півострів. Що з рейтингом Зеленського? Соціологи розповіли, як українці оцінюють дії президента. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Я вже рада представити наших гостей. Ігор Шевченко, юрист і політичний діяч. Доброго вечора. І Геннадій Балашов, український підприємець, лідер політичної партії 5.10. Yes. Доброго вечора. І почнемо щодо розмови очільників двох держав. Ось Зеленський і Путін поспілкувалися телефоном. Офіс президента виклав небагато інформації щодо перемовин. Далі офіційне повідомлення президентської канцелярії. Глава української держави відзначив важливість нещодавнього повернення Росією українських кораблів. Водночас Володимир Зеленський наголосив на необхідності повернення всього озброєння, обладнання та документації, що перебували на цих суднах. Також під час розмови сторони торкнулися питання газових переговорів у тристоронньому форматі Україна, Росія, ЄС. Замало слів і в повідомленні Кремля. Далі слова прес-служби російського президента. Порушена ситуація з передачею 3 військових кораблів. Детально обговорена газова проблематика, включно з питанням продовження транзиту та відновлення прямих поставок російського газу в Україну. Як ви ставитеся до того, що президент Володимир Зеленський подзвонив Путіну і поспілкувалися щодо наших таких тем? Мені здається, що це все підготовка до нормандського формату, це просто готують українців. Це перше. Друге, це газ, звичайно. Вже ми бачимо вислови і міністра енергетики про те, що він каже, що може бути ціна найкраща за всю історію. Тобто це такі політичні кроки, але я вважаю, що до тих пір, поки не буде кардинально вирішена проблема з Донбасом і Кримом, щоб не буде якогось плану повернення цих територій, говорити один на один з Путіном, по суті, немає про що. Пан Геннадій, як вам таке спілкування? Ми бачимо, що Зеленський частіше став спілкуватися з президентом Росії, якщо ми побачимо, що Порошенко дуже рідко спілкувався. Это ж не вчера произошло, это ж давно уже произошло. Риторика власти изменилась резко. Когда избрали Зеленского, в его избирательных речах не было особо агрессивной риторики. Порошенко покинул свой пост, а команда Зеленского все меньше и меньше агрессивной риторики. Более того, практически вынесен за скобки вопрос Крыма. Его сейчас не обсуждают. Обсуждается нормандская четверка и нормализация отношений. Я думаю, что впереди нас ждет и запуск самолета между Москвой и Киевом, чтобы не летали через Минск. Будут какие-то дружеские экивоки друг к другу. И вот это возвращение кораблей, это одно такое посыл Путина, что он очень дружественно настроен к Зеленскому и готов на сотрудничество, в том числе и в газовой сфере. И он просто тоже как бы дает ему пас. И теперь Зеленский тоже должен идти на какие-то уступки, потому что этого будет. І щодо уступки, ви кажете, ось по телефону, про телефонну розмову з Путіним сьогодні запитали і у Зеленського в Естонії. Там він з офіційним візитом. Що стосується ще нормандського формату, тут ви зрозумієте, ми поважаємо наших партнерів. Ми не обговорювали теми нормандської зустрічі, тому що ми всі ці теми повинні обговорювати в 4 лідерах, саме учасників нормандської четвірки: Германія, Франція, Росія, Україна. Тому цей діалог буде 9 грудня. Перспективу зустрічі нормандської четвірки в етері АТР прокоментував і політолог Андрій Шкіль. Давайте послухаємо його. Путіну також ще потрібна була попередня розмова перед нормандським форматом з Зеленським, з тим, щоб промацати ґрунт. Я думаю, що він це успішно зробив щодо підписання газової угоди. Бо тут в Парижі дуже уважно стежить, чи буде підписана між країною, яка оголошує про те, що вона проти неї воює Росія, чи буде підписана угода між Києвом і Москвою, якщо перед тим відбувся обмін полоненими.
Тобто це не угода про разове постачання, не знаю, там вугілля, води, обмін якимись там насущними необхідними речами. Це тривала, багаторічна, міждержавна, міжнародна угода, від якої користатимуть півсвіту, практично вся Європа. Ось ми бачимо, що більше лунає не про Донбас, а про газ. Чи буде це питання газу першочерговим на цій нормандській зустрічі? Як гадаєте, Ігоре? Я думаю, що дійсно це буде питання номер один. Чому? Тому що, певно, другим питанням. Тому що перше – це припинення вогню на Донбасі, звичайно, але вони пов'язані, ці питання. І Зеленському і уряду України конче потрібна ця газова угода, тому що невідомо, чи Україна зможе цю зиму перезимувати без російського газу. Хоча там і говорили, що 4 роки говорять. Але газ, з іншого боку, це ж почав Кремль пропонувати, і це питання піднімати. Ну, розумієте, Кремлю потрібні якісь уступки для того, щоб зняти санкції європейські. Тому Кремль хоче отримати будь-яку угоду з Україною для того, щоб потім мати нормальне обличчя, для того, щоб Європа мала підстави якісь політичні зняти санкції. І Європа цього також хоче. Тому вже намагаються знайти хоч якусь угоду, щоб вона була вигідна і Україні, поза межами Криму і Донбасу, для того, щоб нормалізувати якось стосунки. Пане Геннадій, якщо ось щодо газу, так, Кремль був ініціатором цього питання, чому влада Зеленський не піднімає тему Криму на Донбаському форматі, на нормандській зустрічі, перепрошую? Мне кажется, на нормандской зустрічи не будет никакого рассмотрения газа. Там достаточно формулы Штайнмайера, которые они будут обсуждать, и они ее будут серьезно обсуждать, как дальше имплементировать те законы, которые берет на себя Украина. И Украина в данной ситуации в тяжелом положении, потому что у нас внутриполитический конфликт, у нас часть патриотично настроенного населения против этой формулы вообще и против реинтеграции. Поэтому хотя бы с этим вопросом разобраться. А вопросы газа, они решатся до конца года, они никуда не денутся, потому что здесь, по большому счету, они вышли на финишную прямую и просто выжимают хорошие условия для себя. Понятно, что Украина хочет на 10 лет, а Росія хоче на 1 год. Не знаю, ви зазначили щодо населення, а ось більшість українців підтримують дії Зеленського з регулювання конфлікту на Донбасі. Зокрема, українці за відведення віз та підтримку перемовин з Путіним. Про все це свідчить опитування Фонду демократичної ініціативи спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. Рішення про надання громадянства іноземцям, які захищали Україну, підтримують 61% опитаних. 17% виступають проти цього. Відведення військ від лінії розмежування підтримали 59%, 26% виступають проти. Абсолютна більшість респондентів, 75%, позитивно ставляться до ініціативи перемовин з Путіним, 15% негативно. А ось директор Фонду демократичної ініціативи Ірина Бережкіна в етері АТР проанонсувала нові результати опитування. Давайте послухаємо її. Ми це питали теж, у нас будуть досить скоро, 6 числа, у нас буде прес-конференція, поки що не хочу про це говорити, у нас будуть такі. Я б сказала так, що з цих питань у нас немає якоїсь усталеної думки, що більшість вважала так. І деякі питання, вони ділять країну. Ну, що стосується, наприклад, амністії, то тут дуже різні точки зору. Одні вважають, що амністію не можна нікому, інші вважають, що амністію можна всім. Треті вважають, що амністію можна лише тим бойовикам, які не задіяні в якихось там злочинах. Тобто тут немає якоїсь єдиної точки зору. Як гадаєте, що сталося з людьми, що більшість з них все ж таки хочуть перемовини з Путіним? Люди втомилися від війни і від постійної напруги, тому що, в тому числі і Росією створюється... Ну, Ігоре, якщо люди втомилися, але ж більшість людей не воює. Більшість людей відпочивають, ми бачимо. Є регіони, де немає війни, є тільки частина Донбасу і повністю анексований Крим. Чи це
через тому, ви гадаєте, такі відсотки? Ну, звичайно, але тема війни, вона постійно в інформаційному просторі. Це по-перше. По-друге, постійно гинуть наші люди там. Хоча, звичайно, що в автокатастрофах гине набагато більше людей. Якщо гине то стільки людей, невже вони не розуміють, українці, що винен саме Путін, який і розпочав війну в нашій країні? Люди прекрасно розуміють, але вони хочуть просто, щоб це закінчилося. І вони голосують за будь-які перемовини, які приведуть до миру. Але, на жаль, багато людей не розуміють те, що ціна цього миру може бути занадто високою для України, тому що ми можемо втратити стабільність взагалі як держави, і взагалі ми можемо поступово втрачати і свій суверенітет. Геннадій, як ви гадаєте, на вашу думку, чого такий відсоток за підтримку Путиным? Ну, люди умнеют. Отечественная война шла 5 лет, а тут уже 5 лет этого конфликта. Люди умнеют в том плане, что они понимают, что, в принципе, мы уже в большинстве своем присоединились к Европейскому Союзу, хотя бы без визом. И, в принципе, мы хотим жить с Европой в очень мирных отношениях. И, по большому счету, надо и с северным соседом тоже дружить. И поэтому они уже настроены так, чтобы был мир. И Зеленский, когда шел на выборы, в его риторике не звучало войны, и он поэтому выиграл. А Порошенко, который взялся на вооружение войну и военную риторику, постоянный патриотизм, он просто утомил людей. Люди не хотят войны в любом, не хотят снарядов, выстрелов. И было видно по разведению войск, как люди местные поддерживали отвод войск. Потому что, когда стояли части рядом, они были все в опасности. Місцеві, може, і підтримують, а ось деякі депутати та волонтери не підтримують. Ось Державне бюро розслідування просить зняти недоторканність з нардепки Європейської солідарності. Все через начебто погрози Зеленському. Нагадаю, йдеться про звернення нардепки Федини та волонтерки Звіробій, коли ті критикували президента за розведення сил на Донбасі. Слідчі Центрального апарату ДБР у тісній співпраці та за оперативного супроводу СБУ скерували до Генеральної прокуратури проект повідомлення про підозру у погрозі вбивством щодо президента, чинній народній депутатці та громадянці. Прохання ДБР зняти недоторканність Софії Федини прокоментувала сама народна депутатка та інша фігуранта справи волонтерка Маруся Звіробій в етері АТР. Давайте послухаємо. Я розцінюю цю справу як спробу Труби вислужитися перед господарями, оскільки дуже хочеться залишитися або на посаді, або дуже хочеться якось відволікти увагу від тих записів, які ми маємо оприлюднені і які, так виглядає, мають стосунок до Труби. І, до речі, я скажу, що така його агресивна позиція щодо мене, щодо Порошенка і щодо справ Майдану, мені видається, що це є підтвердженням того, що ті оприлюднені записи – це все-таки правда. Я серйозно не сприймаю наше правосуддя, тому що я не вважаю його правосудним, я вважаю його заказним, я вважаю його спробою підлизати нашому ворогу. Я ненавиджу українських гнид більше, ніж російських вошей. І я буду боротись так само, як і купа людей. А ось народний депутат фракції «Слуга народу» в етері АТР розповів, чи проголосує парламент за зняття недоторканності Софії Федини. Давайте його теж послухаємо. Треба для себе кожному народному депутату зрозуміти, де ми живемо. В європейській країні, чи ми живемо десь в країні третього світу, де можна на будь-якого громадянина України здійснювати заклики про те, щоб в нього кинули гранату, вбили, там, президент чи не президент, не має значення. От колега, вона, наприклад, представником є партії «Європейська солідарність». Я от відкрив нормативні акти Європейського Союзу, так у них все такі от дії було б від 5 до 10 років позбавлення волі. Я думаю, що за декілька днів би такий би депутат або будь-хто з активістів, він був би в слідчому ізоляторі. Ось така історія, вже вона не в перший раз. Як взагалі вам така історія і як влада, яка буде доля Звіробій і саме Федини? Ну, я цілком погоджуюся, що якщо ми живемо в правовій державі, якщо законний порядок це в нас існує,
то відповідно треба реагувати на отакі вислови. І звичайно, що суд повинен визнати, чи це був заклик або погроза життю, тим більше президенту, чи не було. Але те, що відкрили справу і те, що це розслідують, це цілком нормально. І я не бачу тут ніякої політичної там заказу чи там вислужування там труби, тому що вся країна чула, що певні погрози в бік президента були з боку цих шановних Тобто ви панів. гадаєте, що це погрози? Ну, я не можу так вважати. Це суд визнає, чи це були Ви щойно погрози, просто чи не сказали, були тому я, погрозами. хотіла Я кажу про те, уточнити. що сам факт того, що це розслідується, і що справу завели, це цілком нормально в правовій демократичній країні. Геннадій, як гадаєте, який буде результат цієї справи? Никакой. Распиарят этих двух куриц, и как и сейчас пиарят. Ну, за навіщо ви так? Вони жінки, не... Ну, потому что они наболтали, как курицы, они бравадничали друг перед другом, возможно, выпили перед этим, наговорили. Как говорил Ну, Эдвард давайте не будемо про Радзинский, куриць, давайте про справу. в Европе, если мы говорим о том, что мы в Европе словами не обижаются. Так что это, знаете, в далекой России обижаются словами, кто на кого чего сказал. Да, наговорили какой-то ерунду в Ютубе, по этому делу заводить уголовное дело – это абсолютная глупость. Тем более обсуждать это уже 2 недели, по-моему, прошло, как они это Ну, наговорили. але дії ДБР, Оно вони никакого відкрили значения, кримінальне. их разговоры не имеют. Но они, к сожалению, проехали свою остановку на патриотичности, вот продолжают играть. В то время как они не поняли, что ситуация изменилась, и правительство Украины, в том числе президент, настроен на мирные переговоры. И поэтому эта вся патриотическая риторика, она должна отходить на второй план. Девушка-зверобой должна пойти работать на нормальную работу, кем она там может работать, кроме волонтерства. Это Федина доработает, наверное, депутатом нормально, ничего с ней не случится. В общем, это закончится ничем, но, к сожалению, они их пиарят как политических деятелей. И это будем их видеть еще дальше. Хотя надо было забыть и не обращать внимания, и не говорить о них Ну, вообще. щодо Звіробій, знаєте, вона захищала і захищає Україну від агресора. Да я бы хотел бы посмотреть, как она это делает. Ну, можете поїхати Нет, мне не надо ехать. Я хотел бы подивитися, посмотреть, як как вона она с винтовкой в армии служит, поступила в армию. Нет, она работает волонтером. Это профессия, ее патриотизм. Она, да, ездила туда, она собирала какие-то вещи, передавала военным. Но с каких пор она стала профессиональной патриоткой на политической сфере? Потому что заявление у нее было политическое. И политическое против президента. Поэтому я ее рассматриваю не как даже волонтера, я ее рассматриваю как политического деятеля в данной ситуации. А чем она там занималась раньше, я не знаю. Я с ее деятельностью особо не знаком. Кличка у нее странная, Зверобой. Для женщины это как-то не камильфо. Зрозуміло. Ось нардепа фігуранта так званого скандалу зі зґвалтуванням виключили з фракції «Слуга народу». Про це сповістила заступниця очільника фракції. Давайте послухаємо. Рішення про виключення Романа Іванісова із фракції і з партії вже ухвалено. На найближчому пленарному засіданні про виключення з фракції офіційно оголосить голова Верховної Ради. А ось президент у своєму зверненні теж згадав про виключення чергового нардепа з лав «Слуги народу». Давайте послухаємо Володимира Зеленського. Третього депутата по кількості, я маю на увазі, було виключено з партії «Слуга народу». І ми цим пишаємось, тому що у нас продовжується очищення, тому що ми дійсно партія народна, «Слуга народу». Ми служимо народу України. І набрали людей з народу, звичайних людей. І завжди казали, якщо ми будемо знаходити щось кримінальне, якісь новини будуть про договорняки, чи люди не ідеальні, чи якісь кримінальні справи. На жаль, будемо знаходити серед людей, тому що це не наші родичі, це не наші друзі. Здравствуйте. Доброго дня. Здрасте. От заради таких людей, чесно кажучи, і працюємо. А так ось, коли будемо знаходити таких людей, будемо виключати. Ось у «Слуги народу» очищення розпочалося. Ну, чесно кажучи, при всій повазі до президента, так пояснювати про виключення
члена парламенту, не просто члена партії, не просто керівника якогось там місцевого осередку чи ще чогось, члена парламенту. Це трошки, знаєте, по-дитячому. І взагалі, от я зараз слухаю, я до цього не чув, ну якось воно виглядає не по-президентськи. Звичайно, що в нього свої там формати спілкування з суспільством, але отак ми взяли людей з народу, не перевіряли. Так, про формат ми обов'язково з вами поговоримо. Ігоре, хотілося б спитати, як вам виключення депутатів зі «Слуги народу» з «Слуги народу», так? Ну, мені здається, що вони ж навіть не були членами партії. Це з фракції виключили. Президент зараз каже, що їх виключили з партії, але вони не були членами партії. Це, по-перше, Це якщо таке говорити очищення юридично. чим пов'язаний, на вашу думку? Це пов'язано з, знаєте, недбалим підбором людей в кандидати. Тобто ці люди, в тому числі і ця особа, мені здається, що вони просто купили собі ці місця, тобто кандидатство від «Слуги народу». А від «Слуги народу» хоча б шимпанзе поставили, він б виграв, розумієте? Тому це просто недбале ставлення до політики, до народу, до суспільства. От я вважаю з точки зору партії. Те, що вони виключили, але це замало. Що треба було б зробити їм зараз? Прийняти закон про те, щоб навіть з погашеною судимістю людина не могла балотуватися в парламент, тому що люди скоюють злочин, навмисний злочин. Потім вони там кілька років проходять після вироку там, чи після відсидки, як в цьому випадку, чи як в випадку з Ляшком теж було. Людина відсиділа в тюрмі за навмисний злочин, а потім людина є народним депутатом, діячем. Я вважаю, що треба прийняти закон, по якому людина не може бути призначена на посаду на високу, або бути кандидатом, або народним депутатом, якщо був вирок за навмисний злочин. Геннадій, як гадаєте, скільки триватиме ці очищення з «Слуги народу»? Ну, тут другой симптом, вот, когда президент говорит, мы пышаемся тем, что мы вот перемазали в дерьмо, а теперь, смотрите, мы перед вами купаемся, очищаемся, так сказать. Надо все-таки говорить правду, что мы ошиблись. Облажали кадров. Мы облажались, да. Мы в следующий раз так не будем делать, мы будем другой подбор делать. Но видно, что «Слуга народа» собран неизвестно из кого, там разные люди есть. Как правило, карьеристы. Я изучал многие биографии, как правило, они крутились и вокруг ББП, и вокруг других политических партий. Но безработные это потому, что они в основном политической деятельностью активистами были, поэтому они все безработные. Поэтому это люди, которые делают карьеру на политике и сделали карьеру на Зеленском, поэтому он свое имя подставил под этих людей. Давайте и этот насильник висит на его имени. Послухаємо далі. Зеленський, ось він доручив уряду погасити заборгованість заробітних плат вчителям і лікарям. Про це президент заявив у своєму черговому відеозверненні. Сьогодні надіслали дуже багато приватних повідомлень з приводу того, що в деяких регіонах України наші лікарі і вчителі не отримали заробітну плату, починаючи з вересня. Я розумію, що у нас новий уряд і дуже багато роботи, але це найважливіші і пріоритетні питання. Я дуже прошу, щоб уряд зібрався і вирішив позитивно, дуже швидко це питання. Вірю і надіюсь, що ви мене почули. Хочу спитати не про зміст, а саме про форму спілкування Зеленського з українцями. Ігоре, як вам? Це продовження шоу. Людина з шоу-бізнесу. Він так звик. Так само і він продовжує керувати країною у вигляді шоу. Не треба про це говорити, треба просто підняти слухавку, подзвонити прем'єр-міністру і, відповідно, дати завдання там чи якось пожурити, як то кажуть. І щоб це було зроблено і відзвітувати за те, що зроблено. Не треба говорити, що але я він дав обрав вказівку. таку форму спілкування. Ще раз повторюю, це просто продовження шоу. Колись це шоу людям набридне. Геннадій, як вам, коли набриднеться ця така форма спілкування президента з українцями? Ну, во-первых, президент соврал, потому что это я дал доручение этому премьер-министру. Я дал доручение, как лидер партии 5-10, выплатить и не задерживать заработную плату. Это одинаково, потому что институт президента не влияет на премьер-министра. Деньги распределяет министр финансов. Он перепутал. Это, кстати, говорит только об одном. Что сама администрация президента в Украине превращается в пятое колесо телеги. Она не нужна. По большому счету, нам вся администрация президента уже не нужна. Поэтому можно устраивать шоу. Можно
можно пиариться, можно заниматься своими делами, можно ехать отдыхать, можно вот с Мальдив руководить, потому что вся остальная вертикаль работает, и парламент, и кабинет министров, вот они что-то выполняют. А то, что президент сказал утра по самолету, он ничего не сказал. Он дал кому-то доручение. Но я вам говорю, это я дал доручение, и сейчас учителям будет выполнена зарплата, потому что это я дал щодо форми, ну добре. Ось підтримка рішення Володимира Зеленського починає повільно скорочуватися, а кількість незадоволених зростає. Про це свідчить опитування фонду Демініціативи. Так, місто, давайте подивимося. 62% опитаних українців позитивно оцінюють перші кроки президента Володимира Зеленського, майже 24% негативно. В серпні ж підтримували дії президента майже на відсоток більше – 62,8%. 13% ставилися до них негативно. Ось ми бачимо, що кількість негативне ставлення зростає. Як гадаєте, які конкретні факти вплинули на рейтинг Зеленського? Ну, от ми бачимо навіть по тому його зверненню, що він дав доручення виплатити зарплати. Якщо люди, це десятки, можливо, сотні тисяч людей, не отримують зарплати. Тобто, якщо помножити на кількість їхніх членів сім'ї і так далі, це люди, які вже конкретно відчули діяльність нової влади. Це перше. Друге, це всі ці скандали. Кожен день ми маємо скандал, який пов'язаний з слугою народу, який пов'язаний з президентом, який пов'язаний з урядом і так далі. То ми маємо замміністра, дівчинку красиву, да, яка там невідомо як стала замміністра. Тут ми бачимо цього гвалтівника народного депутата. Це все, звичайно, впливає на рейтинг, і люди починають поступово дивитися по-іншому. Вони були просто в рожевих окулярах. І багато ще бачите в рожевих окулярах. А зараз поступово кількість зменшується. І ми бачимо, як підтримка падає. Ми бачимо, що негативу більше з'являється. Да. Геннадій, як ви гадаєте, чому стільки відсотків негативу у Зеленського? Ну, телевизор, 112-й, News One, ЗИК, это все оппозиционные каналы. Очень много на олигархических каналах выливается на них. Внутри фракции «Слуга народа» действует такой диверсант, как Дубинский, дубинизмы свои. Поэтому и будет падать рейтинг, потому что очень много негатива. Тимошенко много негатива выливает. По большому счету сейчас против Зеленского выставился весь олигархат. И вот это вот соросята, как они их называют, они серьезно наступают на их интересы. Там первый Коломойский уже там кричит вовсю на всех каналах, бастует возле Национального банка. Следующий там Ахметову наступили на хвост с его монополией ДТК. И весь олигархат сейчас выстраивается вместе с Медведчуком и пророссийским бизнесом. Выстраивается против Зеленского. И у них очень много каналов коммуникации. Насколько талантливо они это сделают, ну вот подключили даже але такого... вони ж самі дають приводи для цього. Да, нет, безусловно. Це ж не просто так вони щось придумують, правильно? К сожалению, они не подтягивают людей, которые могли бы их защищать по-другому, потому что у «Слуги народа» нет даже спикеров. Я думаю, что и у вашего канала проблемы с приглашением «Слуг народа». Они не ходят на канал, они никому... Ні, вони ходять на наш канал, у нас проблем... Але не дуже багато ходять, ну все ж таки ходять. І давайте наостанок поговоримо щодо подарунків. Ось президент України Володимира Зеленському під час візиту до Естонії подарували електровелосипед. Такий презент зробила глава Естонії Керсті Кальюлайд. На корпусі транспорту є навіть імена таблички Зеленського з прапорами України та Естонії. У відповідь президенті Естонії подарували українську вишиванку. Що це взагалі за подарунок з велосипедом? Ну, всі ми бачили «Слугу народу», да, Голобородька на велосипеді, тобто навіть символ, там, логотип партії «Слуга народу» – це Зеленський на велосипеді. Тому цілком нормальний, з гумором подарунок від президента Естонії. Нормально. Напевно, такий маленький натяк на те, що треба бути ближчим до народу і так далі. Тобто нічого поганого в цьому немає. Геннадій, як вам подарунок? Ну, счастливо президенту покататься. Главное, чтобы он складывался в багажник 600-го Мерседеса. Потому что я вижу постоянно пролетающего президента как раз на Мерседесах мимо. А не на Тесле он катается, не? На Тесле это Богдан катается, иногда дает покататься президенту. Поснимать, поселфиться, поснимать видео. Но вообще, ну, подарок. Меня печалит, что зачем-то президент дарит вышиванки, когда ездит. Это, мне кажется, это уже моветон. Надо дарить что-то хорошее, с юмором.
Дякуємо вам. Ігор Шевченко, юрист, політичний діяч, і Геннадій Балашов, український підприємець, лідер політичної партії 5.10. Дякуємо, що були з нами. А далі ефір Прайм Даниленка. В гостях у неї Микита Потураєв, народний депутат, фракція «Слуга народу». Будьте з нами. После гибели Мухаммеда